Чорна п'ятниця у Сумах. Від сьогодні стартує сезон розпродажів. Сьогодні знижки сягають до 90%. Така традиція прийшла в Україну із Америки. Найчастіше до неї вдаються брендові магазини та торгові центри. Цей формат, він такий цікавий як для магазина, так і для покупців. Чому? По-перше, магазини можуть звільнити свої полиці від товару, що залишався, по-перше. По-друге, вони додатково увагу привертають молодого покоління, бо під ніч, мабуть, старший не дуже бажає піти, а молодь може відпочити і щось придбати, це якісно. Але зараз такий формат пішов, коли торгові точки збільшують вартість трошки під захід такий, а потім дають дисконт. Відбувалася масові знижки на товари десь навіть до 90%. Це перше таке розпочатковували такі різдвяні розпродажі. Відповідно, потім це поширилося на східне узбережжя, а потім далі вже, як кажуть, воно поширилося в іншому. Але ще альтернативна думка існує щодо походження цієї традиції. Ось нещодавно зустрічав такий агітку, яка звертається до чорношкірого населення Сполучених Штатів, що це, мовляв, наступний день після Дня Подяки відбувалися розпродажі рабів. І тому називається чорна п'ятниця. І тому закликав навіть дейко бойкотувати це свято.